четверо згорілих заживо дітей, загроза безялинкового Нового року в Черкасах та один із найпотужніших асфальтних заводів України побіля нашої Кам'янки. Усе це ми фільмували для вас протягом тижня. Подробиці розкажу вам вже за мить у «Віка-підсумках». Зловживала алкоголем, навіть будучи вагітною. Таке переповіли сусіди про матір чотирьох дітей, які напередодні живцем згоріли в закритій хаті. Шокуючий інцидент трапився на початку тижня в Золотоніських Драбівцях. Жінка полишила малих у будинку. Сама, як пояснила сільським владцям, на кілька годин відійшла у справах. Та в місцевих – свої версії подій. Їх дивіться далі у сюжеті. Так, напередодні ввечері дві пожежні бригади ліквідували вогонь на Золотоніщині. Перехожі виявили займання запізно. Надвечір прийдешнього дня будинок ще тліє. Тут у полум'ї загинуло ще четверо дітей до 8 років. Найменшому був лише рік. Їхня вагітна мати пішла з будинку, затопивши піч і залишивши її на найстаршу дівчину, якій було 8 років. Коли вона повернулася через 2 години, зайти всередину будинку було вже неможливо, оскільки він був задимлений. Сусіди настільки вражені фатальним вечором, що коментувати щось журналістам відмовляються. Я вже нормально вижив, так що давайте мене дивитися. Дайте я цей стрес пережив. Біля будинку застаємо лише дядька загиблих. Той живе у сусідньому селі, сюди приїхав піклуватися залишками господарства. Ледве стримуючи сльози, хлопець каже, його сестра за дітьми доглядала мало. Середня. Ну, не так, що і не била, і не цей. У сільраді запевняють, 28-річна мати загиблих у пожежі не надто відповідальна. Доки батько дітей уже понад тиждень на заробітках, перебування жінки біля дітей контролювали місцеві. Я прийду, провірю. Додому їду 5 годин, на неї спустилася. Так, ну давай, швидко показуй, зробила там. Ну так, держали ми її. Більше. Мати 6 дітей, яка й нині при надії, каже, частенько вживала алкоголь. Додають, вона й тієї фатальної ночі була під градусом. Після п'ятниці вроді ввечері почали пити, то суботу вроді ж пили, чи як там, і неділю. І це така біда. За попередньою інформацією, пожежа виникла через неправильну експлуатацію пічного опалення. Нині поліція з'ясовує всі обставини трагедії. За даним фактом відкрито кримінальне провадження за статтею 166 Кримінального кодексу України. Це здійснення виконання обов'язків по догляду за дитиною або за особою, щодо якої встановлено опіка чи піклування. Санкція даної статті передбачає покарання у вигляді обмеження волі на строк від 3 до 5 років або позбавлення волі на той самий строк. Із родини урятувалися лише 2 дітей. Дівчата саме гостювали у бабусі у сусідньому районі. Якщо ж розслідування поліції підтвердить вину матері, її відправлять за грати. Без забудови лісової просіки, без новорічних ялин та без бюджету на рік прийдешній. Так, на старті тижня засідав Черкаський виконком. Владці довго дискутували, зрештою ухвалили рішення, яке, імовірно, потягне за собою судовий позов. Хвойне питання перенесли, міський кошторис так і не полічили. Про владні перемовини більше розповім вам далі у сюжеті. Однією з перших членів виконкому беруться вирішувати долю лісової просіки, що між вулицями Можайською і Благовісною. Таке оскандалене вже кілька разів на депутатських засіданнях питання і тут не минає спокійно. Я думаю, ви не хочете, щоб сюди прийшло чоловік 100 і ви взагалі тут не помістилися. Доки місцеві ратують за збереження майже 400 сосен, вартість яких за попередніми підрахунками перевищує 1 мільйон, чиновники в юридичному пінпонці вирішують, чия компетенція дозволяти будівництво. Відповідно до закону, питання видачі або відмови видачі містобудівних умов належить до департаменту архітектури. Також міська рада, коли приймала положення про департамент, вона чітко розподілила функції між виконкомом і департаментом і наділила функцію цими функціями департамент. Департамент і управління планування архітектури, яке в складі департаменту, який є спеціально уповноваженим органом архітектури, підготував містобудівні умови та обмеження, які, власне кажучи, виносяться на розгляд виконавчого комітету. Повноваження щодо розгляду питання затвердження містобудівних умов і обмежень належить до повноважень виконкому. Зрештою, під натиском громади виконком вирішує не підтримувати проект. Та тамтешній депутат просить окремо голосувати за відмову, аби питання не повертали більше в порядок денний. Ти сидиш, тут зарплату получаєш, а вони за власний час підходять. Як ти розмовляєш? Роман Петрович, ну що ти за угрози?
Коли емоції стихають, владці все ж голосують, та юрист попереджає, без наслідків таке не лишиться. Судова перспектива справи – скасування рішення з формальних міркувань, оскільки виконком не уповноважений розглядати. Те, що я говорю. І я впевнений, і Шабанов, і Мазур знайдуть такі статті закону, які дозволять нам сьогодні відмовити. Після будівничого хвойного питання беруться до новорічного. У місті запланували 54 місця продажу ялин. І з кожного місця буде заплачено приблизно 1500 гривень до комунального підприємства. Владці обліковують, щоденні з одного місця продажу в бюджет надійде лише вартість одного новорічного дерева. Такого обоюються замало. Після сварки питання відкладають на завтра, хоча муніципальники побоюються, таке потягне за собою стихійну торгівлю. Всі решта міста вже мають рішення виконавчих комітетів. Це вже директорка фінансового департаменту закликає владців організуватися довкола бюджету. Адже Черкаси – одне з трьох міст, яке досі без кошторису на рік прийдешній. До трибуни рветься низка чиновників, кожен із яких ратує за благо для своєї галузі. Соціальна політика просить зарплату для трьох працівників, яких нині ще навіть не знайшли. Тобто, щоб не втрачався час і пришвидшити процес, щоб робота рухалась. Серед інших галузей найбільшу суму заклали на освіту – майже 45% загального фонду. Та головний освітянин міста каже – мало. Мовляв, потребують ще майже мільйон на нагородження спортсменів та 17 мільйонів на харчування дітей. Хоча й планують згодом майже всю плату за дитячу їжу перекинути на батьків. На одну дитину у яслях у нас 16, зараз 82 гривні, а в садових групах 25-62. Значить, співвідношення 60 на 40, значить, я буду пропонувати найближчим часом змінити співвідношення батьківської плати 80 на 20. Звісно, залишить. Ну, це такий буде негатив в місті, ну, це страшне. І ще понад мільйон просять на два спортивні заклади. Займаються спортивні школи безкоштовно. Ми ж теж повинні компенсувати і будівельнику, і центральному стадіону. Лише директор медичного департаменту, попри найбільшу потребу, закликає інших до адекватних прорахунків і визначення пріоритетів. Хоча за потреби в понад 700 мільйонів на галузь спрямовують лише половину. Я навіть не знаю, про що говорити. Якщо розривати цей бюджет на шматки, то давайте і я буду рвати так, як всі рвуть. Але я маю якусь міру відповідальності і розумію, якщо ми почнемо рвати на шматки, то як стая буде, да? За майже годину пропозиції фінансових непорозумінь знаходять найбільший камінь спотикання. Секретар ради пропонує підвищити зарплатню комунальникам на 20% та не знаходить підтримки колег. Якщо був би прийнятий в такому плані бюджет, то департаменти мали виносити на тендер пропозиції і далі виходити на ринок. Це означає, що нам треба буде звільнити всіх людей з комунальних підприємств. Зрештою, частина виконкомівців покидає зал засідань, і головний річний кошторис лишається без підтримки. Якщо той не ухвалять до прийдешнього понеділка, місто житиме за принципом однієї 12-ї фінансів. Через непорозуміння владців черкасці ризикували зустрічати Новий рік без ялин. Продавці хвойних уклали орендні договори з комунальниками, та виконком кілька днів не міг затвердити місця для продажу святкових дерев. Аби не стати вимушеними стихійниками, люди пішли під владних поріг, та попри зелений скандал, питання тоді так і не вирішили. Пані Ніна вже другий день вимушено продає хвойні нелегально. Каже, якщо не реалізувати товар нині, то й просто обсиплеться, а люди втратять Новий рік. Свята не буде. Ні в людей, ні в дітей, ні в кого свята не буде радості. Це вони тільки цього хочуть, напевно. Не чекаючи дозволу владців, директор черкаських ринків напередодні уклав договір з підприємцями і навіть взяв з них орендну плату по 1500 з місця. Тому що я думав, що 19-го числа відбудеться виконком і ми віддамо людям документи. Виконком був зірваний. Хвойний дозвіл так і не ухвалили. Запрошеної комунальником плати владцям здалось замало, та продавці, не знаючи про фактичну свою нелегальність, уже встигли вийти на торгівлю. Відтак нарвалися на штрафи. Муніципальники пояснюють, ситуацію розуміють, але діють за законом. Я сказав інспекторам складати протоколи, от ми викликаємо поліцію, от і припиняємо торгівлю. Це у нас, скажімо, це наша робота. От інша ситуація, що треба негайно зібратися членам виконкому і прийняти відповідне рішення. Обстоювати своє право зеленої торгівлі продавці прийшли на владний поріг. Наложіть тут руки на себе.
Та попри суперечки голосіння продавців, виконкомівський кворум не збирається. Відтак дозвіл надати просто нікому. Ну, були члени виконкома, почали придумувати незрозумілі якісь речі, які суперечать чинному законодавству. На емоціях міський голова навіть погрожує владцям тим, від чого боронив їх двома своїми вето. Будемо розпускати, якщо не будуть з'являтися. Та продавцям хвої до владних ігор байдуже. Кажуть, якщо ти не вирішить питання вже завтра, вивезуть новорічний дух із Черкас. Бо викидаємо, бо приїдемо десь в друге місто, де можна продавати. В Києві торгують з 15 числа. Торгувати ялинами в Черкасах таки дозволили. Владці з третьої спроби легалізували продаж хвої. Цьогоріч визначили 54 місця продажу новорічних дерев. Загалом, за наданням місць для торгівлі ялинами, до міського бюджету має зайти понад 76 тисяч гривень. Водночас за пайову участь – понад 49. Детальніше із адресами місць продажу святкових дерев можна ознайомитися на нашому сайті Vika.ua. Черкаський забудовник продовжує зводити житло на митниці попри депутатське табу. Йдеться про оскандалену ділянку на розі вулиць Козацької та Героїв Дніпра. Нагадаю, ще кілька місяців тому обранці скасували для двох фірм містобудівні умови і обмеження і фактично заборонили там розбудовні роботи. Поза тим, мерія позивалася до підприємців щодо цього, однак позов програла, хоча напередодні подала апеляційну скаргу. Доки справа в суді, фірма вже повністю звела один будинок, частково другий та стартувала з третім. Понад 500 робочих місць, 10 пташників та майже мільйон курей. На Чигиринщині вирішували долю ймовірних курників. У селі Вітове взялися громадсько засідати щодо проекту будівництва бригад вирощування батьківського поголів'я птиці. Не обійшлося без галасу і суперечок. Та все ж ухвалили єдине рішення, яке знають наші кореспонденти. Хто за те, щоб затвердити детальний план? 240 зареєстрованих вітівчан – сусіди, рацівці і чигиринці. Також кількадесят полісменів і активісти, які, мовляв, стежать за громадським порядком. Слухання стартують із гвалту непорозумінь. Після нетривалої суперечки з гостями робота продовжується. Представник інвестора наголошує, будуватися планують лише в межах закону. Сміття обіцяють вивозити на Канівське сміттєзвалище. Також відповідають на усі питання селян щодо водопостачання та відходів. Ми маємо досвід, і наш досвід базується вже навіть не на українських нормах екологічного та іншого законодавства, а на європейському. Тому, звичайно, ми мусимо дотримуватися саме тих європейських норм. Тутешні вітівці новобуд здебільшого підтримують. Пояснюють усе відсутністю економічного зростання села. Вже немає робочих місць, це по-перше. Я сам вже більше 10 років, як звільнився із школи, де працював вчителем трудового навчання і креслення. Їздю по заробітках. Раніше в Москву, потім у Київ. То хіба мені не хотілося піти тут на роботу та отримувати достойну зарплату? А от деякі гості слухань категорично налаштовані проти подібних ідей на чигиринських землях. Чисте повітря не продається, чиста вода не продається, чиста земля не продається. І сьогодні ми маємо свіже таке дніпрове повітря і не хочемо, щоб завтра його не стало. Натомість керівник проекту наголошує, усе зводитимуть відповідно до вимог фахівців. Це архітектура, держспоживслужба, історико-культурна і культурна спадщина, екологія, водні ресурси. Всі ці представники були присутні сьогодні у нас на зборах, і якби якісь були неточності в моєму виступі, звичайно, вони б їх звернули на це увагу громадськості. Після публічних виступів врешті беруться голосувати. Більшість підтримує інвесторську ініціативу. Загалом з 240 присутніх лише троє проголосували проти проекту. Хочеться, щоб приходили в село інвестори, які б надавали робочі місця в першу чергу. На території Рацівської сільської ради дуже мало підприємств, які могли б надати робочі місця. Не хочеться, щоб молодь виїжджала за кордон на такі самі курники заробляти там гроші, а хотілося, щоб вони жили тут, ростили своїх дітей, будували сім'ї. Попереду такі ж слухання, але вже в Рацевому. Саме після них вирішать долю курників.
кілька телефонів і 5 чергових. Такими малими потужностями оперативна служба 1505 приймає звернення щодо всіх комунальних проблем містян. Напередодні чиновники ратували за телефонне підсилення працівників, цим черкасці обурилися в соцмережах. Наша Олена Фисенко вирішила зафільмувати роботу оперативників наживо. Що побачила моя колега, дивіться у сюжеті. Я вже туди не знаю, скільки разів дзвонила, вони кажуть, заявка виповнена. Пані Ірина переповідає свій негативний досвід звернення до оперативної служби 1505. Каже, напередодні телефонувала через несправні вуличні ліхтарі. Освітлення сплутало час доби, затемна вимикалося, у день світило. Я знову дзвоню, ну, вони кажуть, ну так, да, добре, заявка прийнята, знову приїжджали, я нічого не помінялося. Пояснює, заявку прийняли неправильно, вказавши, що ліхтарі не працюють постійно. Після третього звернення ситуацію врешті виправили, щоправда, лише після особистого спілкування із ремонтниками. Пояснила, що не так, ані кажуть, дякуємо, що ви до нас вийшли, тому що... Ну, нам передають трошки зіпсованим телефоном. Дійсно смішна ситуація. Я кажу одне, їм передають інше або не договорюють. Не знаю, чому так. Сайт мерії та соцмережі рясніють здебільшого негативними відгуками про роботу служби. Оперативники ж пояснюють, проблеми найчастіше виникають через брак техніки. На майже 300-тисячне місто лише один стаціонарний телефон на кілька ліній та один мобільний. Необхідно нам телефон сучасний. Сучасний, щоб смартфон. Щоб можна було працювати з підприємствами комунальними, передавати, приймати фотозвіти. Від 300 дзвінків на добу. Такий обсяг роботи кількох працівників, попри навантаження, кажуть, працюють миттєво. В режимі онлайн, тобто моментально заявка потрапляє на службу до виконавців. І тут же надходить дзвінок. Часові обсяги одного звернення перевіряємо за секундоміром. Доброго дня, слухаю вас. Кришка люка зсунута, так? Хорошо, прийнято ваше звернення. Всього доброго. Черговий зазначає, часто трапляються телефонні казуси зі скандалами та агресивним настроєм. Попри це, заявки приймають, а роботу виконують. Якщо є якісь аварійні відключення, то дзвінків зростає в рази. Тобто можуть бути і тисяча, в опалювальний період можуть бути у нас 3-4 тисячі дзвінків. Уже наприкінці цього року владці таки заклали кошти на телефонне підсилення оперативників. Пані Ірина сподівається, що це об'якостить роботу служби. Значна потужність та німецька якість. На Черкащині збудували один із найбільших асфальтних заводів України. Новобуд звели побіля Кам'янської Рибидайлівки. Його продукцію вже вклали дороги побіля центру напередодні об'єднаної територіальної громади. Нові шляхи та потужності фільмувала наша команда. Забивається його наличие матеріалу, скільки треба на тонну асфальту. Із цієї маленької кімнати можна повністю управляти заводом. Усе автоматизовано. Загалом на підприємстві працює до 15 осіб позмінно. Для функціювання достатньо 6 осіб. Це німецький завод, німецьке качество, і це останній завод, їхній останній завод, останній випуск, це 16-17 рік. Здесь, в этом заводе, все автоматизировано полностью. Все сенсори, всі датчики, все його положення повністю фіксуються здесь на комп'ютері. За такого незначного людського ресурсу тут можуть виготовляти 200 тонн суміші на годину. Саме продукцію ремонтного новобуду реконструювали побіля Кам'янську ділянку дороги Київ-Знам'янка. Обласні владці кажуть, тутешня дорога була чи не найзруйнованішою на Черкащині. Її ремонт вартував бюджетним гаманцям майже 170 мільйонів гривень. Під час асфальтування застосували новітню технологію холодного ресайклінгу. А це, кажуть, гарантія щонайменше 10 років. Важливо, щоб саме були такі підприємства сучасні, які б надавали якісний матеріал і... Тут ми бачимо, що ця технологія, яка застосовувалась вже не раз, на ділянці дороги Черкаси-Сміла, ми бачимо, що це той результат і та якість, яка нам потрібна сьогодні. Тутешні водії якість доріг вже обкатали. Це що, ями в коліна, йолки-палки, нізав не було нічого, це саме. А зараз? Отлично, все отлично. Я скажу. Зараз всю розмітку зроблять і буде все те, що треба. Загалом цьогоріч Черкаська область отримає 96 кілометрів нових доріг. На майбутнє переконані, німецька технологічна новинка Черкаської провінції значно з'якостить місцеві шляхи.
Це все, чим жила Черкащина напередодні католицького Різдва. Причетних вітаю зі святом. Усім бажаю вдалих вихідних. До зустрічі!